запрошую на зустріч ретро-шансона. І сьогодні в програмі ретро-шансона ви почуєте розповідь про видатну українську співачку Таїсю Миколаївну Павалій. Таїсія Миколаївна Павалій народилася 10 грудня 1964 року в селі Шамраївка Сквирського району Київської області. Українська співачка, народна артистка України, народний депутат України 7-го скликання. Таїсія Миколаївна Грявець, так її прізвище по батькові, народилася в сім'ї Миколи та Ніни Данилівни Грявець, Конопляна. У 15 років поїхала вчитися до Києва, закінчила Київське вище музичне училище імені Грієра. У 18 років вийшла заміж за музиканта Володимира Івановича Павалія. Через рік народила сина Дениса. У 1993 році пара розлучилася. У 2010-му придбала будинок в Іспанії, заміжня, чоловік Ігор Ліхута. Професійну музичну кар'єру розпочала в 19 років. В 1984 році, як було вже сказано, закінчила диригентсько-хорове відділення і факультативно-академічного вокалу музичного училища імені Грієра. До 1990 року працювала у Київському державному музик-холі у вокальній групі та солісткою. В 90-х роках здобула перемогу на конкурсі «Нові імена» Держтелерадіо СРСР, а в 1993 році – на фестивалі «Слов'янський базар». У 1994 році визнана кращим музикантом року на фестивалі «Нові зірки старого року». Таїсія Павалій двічі отримала премію «Зірка естради року» в 96-му та 98-му роках. У 1998-му вона перемогла на загальнонаціональній програмі «Людина року», нагороджена орденом Святого Миколая Чудотворця. У 2000 році удостоєна орденів «Слава на вірність Вітчизни» 2 ступеня, «Святої Ганни» 4 ступеня, нагородження орденом Святого Станіслава. У 1996 році Таїсії Павалій присвоєно звання «Заслужена артистка України», а у 1997-му – «Народна артистка України». 4 грудня 2010 року Таїсія Павалій стає лауреатом премії «Золотий грамофон» з піснею «Отпусті», записано дуетом зі Стасом Михайловим. Павалій була кандидатом партії регіонів у жовтні 2012 року. Під час парламентських виборів в Україні зайняла 2 місце в партійному списку. 17 вересня 2014 року разом з групою депутатів «За мир та стабільність» відвела Держдуму Росії. Головне слідче управління МВС відкрило кримінальне провадження за статтею про посягнення на територіальну цілісність України, тому Таїсію Павалій інколи не впускають на територію України. Таїсія Павалій стала прототипом одного з персонажів українського мультсеріалу «Казкова Русь». В нашій програмі «Ретро-шансона», до речі, вона багато приймає участі в шансоні, в такій програмі, і співає пісні саме на радіо-шансоні. Я хочу запропонувати декілька пісень, тобто невеличкий концерт із творів Таїсії Павалій. А я на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей на хвилях програми «Ретро-шансона», яка, до речі, виходить на українській та російській мові. Я дякую вас всіх за увагу. На все добре. Thank you.
сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, убралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з берез спадають вранці роси. Цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вчора в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вчора в садочку, ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Вівчара в садочку, в тихому
година, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Візьму в руки кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Посіяла людям літа свої літочка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках.
Не треба нам рай, дух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайте щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Женщина, которая любит.
всегда тебя не предаст, не осудит. Навеки твоя, с тобой буду я, женщина, которая любит. Дожди, холода, ты помни всегда, беду отведет, приголубит. Не гасит огонь и ждет у окна женщина, которая любит. Не гасит огонь и ждет у окна женщина, которая любит. Обещала, а с тобой забыла я.